Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Українське радіо «Миколаїв» продовжує далі свою роботу. У студії для вас працює Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіо День». Нагадаю, слухати нас можна на частоті 92 FM у місті Миколаєві, у Первомайську 105.9 FM. Згодом програму можна буде переглянути на нашому офіційному сайті за посиланням mk.suspilne.media. Сьогодні вівторок, 15 вересня, на студійному годиннику 12 година 16 хвилин. Ми працюємо наживо. Студійний телефон 76 92 40 05 12, код міста Миколаєва. Можете телефонувати, ставити запитання, висловлювати свою позицію. Сьогодні говоримо про пожежі в природних екосистемах. З початку року виникло близько 23 тисяч пожеж, що у півтора рази більше, ніж минулого року. Це дані по Україні. Їх озвучив у своєму відеозверненні голова Державної служби з надзвичайних ситуацій Микола Чечуткін. За його словами, основною причиною є людський фактор. Як зазначив голова ДСНС, люди або свідомо випалюють поля, або необережно поводяться з вогнем, внаслідок чого надзвичайно страждає лісовий фонд держави. У Миколаївській області 11 вересня вогнеборцям теж довелося гасити пожежу у природному заповіднику «Єланицький степ». Усі подробиці далі у нашій програмі. Також дізнаємося, яка загалом ситуація з пожежами у природних екосистемах області, які їх причини та наслідки. Допоможе нам розібратись у цих питаннях наша експертка Марина Романенко, головна спеціалістка управління екології та природних ресурсів Миколаївської облдержадміністрації. Вітаємо вас, Марино, в нашій студії. Отже, для початку ми говоримо про пожежу у природному заповіднику «Єланицький степ», яка сталася 11 вересня. Наскільки унікальним є цей природний заповідник для нашого регіону, зокрема? Так, дійсно, заповідник є унікальним і, як часто використовують слово, перлина. Це єдиний степовий природний заповідник на правобережжі України і найбільший степовий масив у північно-західному Причорномор'ї. Його загальна площа трохи більше 3000 гектарів, і він складається з двох розрізнених ділянок. І це якби загальні такі відомості. Один масив у Яланицькому районі і один у, ну, більша частина в Новоодеському районі. І саме от пожежа трапилась на ділянці, в тій частині, де так, це Михайлівська сільська рада. Чим цікава ця територія, чим вона унікальна? Для нашої Миколаївщини, якби, ну, важко це може усвідомити, але от ділянки площею більше тисячі гектарів – це унікальні ділянки, ті, які збереглися нерозораними, цілинними. І саме от тут є цілинні ділянки. Частина з них оброблялася, бо це були сільгоспугіддя, і в процесі створення заповідника він має навіть і унікальну історію, бо все починалося із колгоспу, коли частину земель дбайливий господар вирішив не трогати, не розорювати, бо все навколо розорювалось. І наша Миколаївська область, вона є однією із найбільш розорених. Більше 70%. Зараз особливо, коли за кожний клаптик землі, як то кажуть, іде боротьба, так, залишити ось такий в первозданному вигляді нерозорений степову зону, це дуже важливо. Так, і це, якщо була ініціатива навіть голови, ну, очільника колгоспу. І історія заповідника вже нараховує більше 40 років. Починалося спочатку із збереження окремої балки, потім розширювалось і збудовано було палац природи. На жаль, зараз він у занедбаному стані, бо не підтримувався. І унікальним є те, що от у нас в Миколаївській області у напіввільних умовах є бізони. Можливо, для когось це буде нова інформація. Одні кажуть, що це не має бути, бо це інтродуценти, вселені тварини. Інші кажуть, що якщо це вже є, його треба показувати, гідно представляти. А взагалі це цілинна ділянка, де мешкає багато видів рослин і тварин унікальних, більше 400 видів рослин, які є
для нас або типовими, або рідкісними. Більше, ну, біля 20 ті, які занесені до Червоної книги України. Це фрагменти Типчаково-Ковалового степу, які дуже гарні в травні місяці. Зараз, от, враховуючи спекотну погоду, воно вигорівше. Це, в принципі, більшість, ну, більш вже таке, вигорівшого. Ну, в такому втратило природному. Так, кольори. Да. І, можливо, для когось воно візуально не зовсім гарне, але там багато камах-запилювачів, які відіграють роль для створення насіннєвої бази для розмноження і поширення природних видів рослин на прилеглі території. Багато гризунів, які є корисними. Сам степ по собі, це, кажуть, ліс вниз корінням. І, тобто, це унікальний той природний комплекс, який сформувався протягом багатьох років. І зараз це місце, де мешкають рослини і тварини, і обмежена певним чином господарська діяльність. Тобто для збереження і відновлення саме типових природних комплексів, які колись були на півдні України. Як сталася пожежа, як гасили її, і як зараз можна оцінити шкоду завдану, нам розповість директорка природного заповідника Яланицький степ Галина Драбенюк. Послухаємо її коментар. 11 вересня у природному заповіднику Яланський степ на території Михайлівського природоохоронного науково-дослідного відділення сталася пожежа. Пожежу було виявлено працівниками служби державної охорони відділення о 13 годині 20 хвилин. Для гасіння спочатку було мобілізовано службу охорони заповідника, оповіщено керівництво заповідника і службу порятунку. В цілому гасінні пожежі приймали участь як працівники заповідника Михайлівського відділення, також відділення Новодеської державної пожежно-рятувальної частини, дві автоцистерни з підрозділів МНС міста Вознесенськ та міста Миколаїв, мобільна оперативна група головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Миколаївській області, пожежна охорона та пожежний автомобіль Новоодеського лісництва державного підприємства Миколаївське лісове господарство. А також були залучені трактор з плугом та трактор з цистерною для води, які надавалися місцевими мешканцями. В цілому до гасіння пожежі було залучено 11 техніки та 35 осіб. Локалізовано пожежу було о 15 годині 30 хвилин та повністю ліквідовано о 19 годині 30 хвилин. Після цього здійснювався також післяпожежний контроль до 7 години 30 хвилин наступного дня. На сьогоднішній день спостерігали і ще наступного дня, там, де було тління, і ще намагалися його якомога найбільше притушити. Територія була озвучена, якщо брати територію заповідника, 2,5 гектари. Це перший день. Зараз працює на території комісія, яка і визначить остаточну площу пожежі, причини виникнення та визначить розмір заподіяної шкоди. Тому остаточно ще сказати важко. Була пожежа також у минулому році. Тоді спільними зусиллями довелося ліквідувати цю пожежу. Тоді була постраждала територія 4,7 гектара. Зараз дуже важко встановлювати причини. Розумієте, навіть якщо там щось було, трава згоріла і слідів не залишають. Природним шляхом, звісно, все відновиться. Рослини повернуть. Покрив відновиться. Зараз горіла суха трава, тому я думаю, що наступного року все буде знову зелене. Рідкісні рослини, можливо, навіть не постраждали, оскільки вже все було сухим. Все, що залишилося в ґрунті у вигляді якихось цибулин, кореневищ, воно мало зберегтися. Будемо спостерігати, проводить дослідження, і тоді вже навесні буде видно, насправді, скільки чого постраждало. Це був коментар директорки природного заповідника Яланицький степ Галини Драбенюк. Вона розповіла про те, як все відбувалося, як гасили пожежу, яка ситуація на сьогодні і яка ймовірна шкода від завданої пожежі. Завдана шкода від пожежі. Щось хочете додати? Чи справді, як сказала пані Галина, природа сама відновиться і навесні знову все зазеленіє і практично корені рідкісних рослин не постраждали від пожежі? От пані Галина, вона біолог за освітою і дуже компетентний фахівець, і думаю, що на ситуації вона краще орієнтується, і це все індивідуально, і це потрібно спостерігати, бо
наприклад, в одному місці може бути концентрація рідкісних видів, а в іншому їх може там бути там, ну, менша кількість. І це треба досліджувати, це не можна сказати за один день, оглянувши. І якраз є фахівці у складі заповідника, які дійсно зможуть за цим спостерігати. А шкода, вона може бути або якби миттєва, одразу те, що вигоріло, те, що були викиди в повітря, забруднення повітря, якщо, ну, можливо, постраждали види тварин, які ті були, тобто фізичне знищення саме під час пожежі. А це вже треба прослідковувати, спостерігати за наслідками, які вже, ну, протягом певного періоду часу, саме за відновленням рослинності. І навіть іноді контрольовані пали, наголошую на те, що контрольовані, вони можуть бути корисними для природних екосистем, там, де, наприклад, товста повсть і насіння інших видів не може прорости, бо забувають, ну, кореневище, і це відмерла рослинність, вона створює такий якби шар, і інші види не... Ну, яким погано, і іноді от, вдаються до такого методу, коли контрольовано випалюють для того, щоб відновити. Це як один із методів, із так? біотехнологічних методів, саме щодо збереження. Бо якщо буде товста повсть, то інші види будуть відмирати, а один вид буде, наприклад, йому будуть добрі умови. Тобто в певних випадках це є корисним, а в інших випадках це є надзвичайно критичним. Тобто все індивідуально і треба враховувати особливості місцевості і робити під наглядом спеціалістів. Уже сказала пані Галина, що це не перша пожежа на території заповідника, була і минулому році пожежа, до речі, минулого року там територія постраждала, більше. Була більшою, і ми звернулися до головного управління ДСНС у Миколаївській області, щоб вони розповіли про загальну ситуацію по області, скільки всього таких пожеж у нас було з початку року в екосистемах Миколаївщини. Речниця головного управління ДСНС Миколаївській області Ілляна Пацюк детально дала всю характеристику. Послухаємо її коментар. На Миколаївщині з початку року виникло 1190 пожеж в екосистемах. Порівняння з минулим роком, де була цифра 1220, є невеличке зниження на 2,5%. Але хочу зазначити, що утримується спекотна погода, і щодоби більше 10 пожеж реєструється на території області і в місті Миколаєві. Якщо розподілити по місцевості, то по місту Миколаєву протягом 2020 року виникло 307 пожеж, а по області 838. Якщо зосередити увагу на пожежах у лісах, то наразі трапилось 63 займання, що знищило 17 гектарів. В переважній більшості це була хвойна підсилка. В цьому році спостерігається зменшення наразі зараз на 2,5%. Загалом площа, яку пройшов вогонь, склала 1213 гектарів. Це сухої трави, чагарників, очерету, і 17 гектарів – це у лісах. Основна причина є людська недбалість і навмисні підпали. Якщо говорити про очерети, то це навмисні підпали. Якщо говорити про сухостій, то переважній більшості саме людський фактор, необережне поводження з вогнем. А вже друга причина – це підпали. Якщо говорити про хвойний настил або листяний настил у лісових насадженнях, то це переважній більшості саме підпали. Тому маємо справу саме з людяним фактором. Стерня наразі не так часто, як в минулому році, горить, але такі поодинокі випадки є. Восени найбільше ми спостерігаємо займання очерету. Це туди пізніше вже буде, побачимо, як воно. Але кожного року саме весна і осінь – це наш очерет палає. Це був коментар речниці головного управління ДСНС у Миколаївській області Ілляни Пацюк. Вона розповіла загалом ситуацію по області щодо пожеж в екосистемах і які ймовірні причини таких пожеж. До речі, пані Ілляна сказала, що у нас у цьому році десь на 2,5% все-таки менше пожеж сталося порівняно з минулим роком. Це, ну, різняться дані по державі, по країні, тому що взагалом, як сказав Микола Чечуткін, то
у півтора рази більше сталося пожеж. Ну, це добре, що у нас статистика трішки менша. І хочеться сподіватися на те, що є ефективність від реалізації природоохоронних заходів, бо, наприклад, вже протягом 3 років виділяються кошти з обласного бюджету на проведення профілактичних протипожежних заходів в лісових екосистемах. Це спеціальна програма. Це є комплексна програма охорони довкілля Миколаївської області, і в цій програмі є окремий захід. Відповідно цього заходу виділяються кошти. Цього року було передбачено 1 мільйон гривень, заключено договорів на майже 1 мільйон, там 936 тисяч. І кошти саме на створення мінералізованих смуг, тобто це ті смуги, де прибирається рослинність і розподіляються певні лісові екосистеми на квартали, тобто щоб пожежа не поширювалась. Таким чином можна зменшити площу. Зменшити площу. Якщо тобто це, якій виникне так. пожежа, вона не розповсюджиться, не піде далі. Так, і легше буде її локалізувати і якби ліквідувати. І це стосується територій, які мають статус бронезаповідного фонду, бо пріоритетом є ті, які мають порівняно більшу природоохоронну цінність, ніж, як важко сказати, що те більше, те менше, але прийнято, бо коштів мало для того, щоб охопити заходами всю область. І вибрано певні пріоритетні об'єкти. Якщо брати околиці Миколаєва, то це будуть лісові масиви Балабанівка, це фрагменти біля Михайла Ларина, це до речі, ділянки. Тут ризиків багато, тому що хвойні виїжджають, саме. Виїжджають з міста люди на відпочинок, тому тут треба подбати про пожежну, протипожежну безпеку. Так, і протягом 3 років такі заходи проводяться, оголошується процедура, заключаються договори і ось контролюються певні заходи, щоб це дійсно роботи були проведені, бо створюються ці мінералізовані смуги і проводяться протягом пожежі. Спеціалісти самі виїжджають на місце, перевіряють, як виконуються ці роботи? Проводять роботи лісгоспи, так вийшло, що вони виграли тендери, була проведена процедура. Вони проводять, тобто ті люди, які саме зацікавлені в тому, щоб лісові насадження були збереженими, і фахівці нашого управління періодично от виїжджали і перевіряли. Ну, особисто я була от минулого року, і ми перевіряли саме от проведення цих заходів. Такі заходи є ефективними, на вашу думку? На мою думку, вони мають бути, і треба планувати їх. От правильно спланувати з урахуванням особливостей місцевості. І бо в деяких місцях мінералізована така смуга, вона є вкрай необхідною, а в деяких місцях вона, наприклад, якщо ми ту ділянку там переоримо, знищимо рослинний покрив, там можуть бути цінні види, які не можна таким чином робити такі заходи. Тобто десь це ефективно, а десь треба проводити роз'яснювальну роботу, контролювати відвідуваність, бо, наприклад, якщо високий рівень пожежі, розміщувати оголошення, щоб бути обережні з вогнем. Тобто кожна ділянка має бути забезпечена індивідуальним підходом. І, наприклад, якщо рівень пожежної небезпеки дуже високий, то взагалі має обмеження відвідувачів. І, наприклад, нашим установам природно-заповідного фонду, регіональним паркам, національним паркам дають рекомендації, вказівки про те, що не пускати відпочивальників на територію, щоб не було багать, щоб попередити загорання природних екосистем. Але це якби важко зробити, бо це вже і матеріальна технічна база наших заповідних установ, і як поведінка відпочивальників, бо, наприклад, поставили шлагбаум, вони поруч там об'їхали по тим дорогам. Вони дорожку протоптали, так, яким, тут поряд там, і проїхали. В цьому році скільки виділено коштів на такі роботи? По цій програмі було передбачено 1 мільйон гривень, по процедурі заключено договорів на 936 тисяч гривень. Зараз у нас є на прямому зв'язку провідний синоптик Миколаївського гідрометеоцентру Роман Мурмило, і ми в нього запитаємо, що ж нам говорить погода, так, тому що від клімату, від погодних умов дуже багато значить саме, яким чином буде сприятливі умови для виникнення пожеж, яким чином можна буде загасити пожежу швидко, тому що, наприклад,
у Яланицькій заповіднику вітер заважав швидко погасити пожежу, і то через вітер довелося тривалий час, так скажемо, зусиль докласти, щоб її загасити. Тому послухаємо пана Романа. Ви на зв'язку? Алло? Так, доброго дня. Так, доброго дня. Пане Романе, то скажіть, дійсно у нас зараз літо було настільки аномально спекотним і мало опадів, що воно от спричинило виникнення більшої кількості пожеж? Так, дійсно, літо і початок вересня виявилися посушливими, опадів було вкрай мало. Прикладом, за першу половину вересня випало всього лише 20-30% від потреби, від норми. І також початок місяця був аномально жарким з перевищенням абсолютних максимумів температури. Що стосується другої половини вересня, то ми опадів не чекаємо. І вересень, скоріш за все, залишиться з тими опадами, які випали там буквально пару днів. Тобто до кінця вересня опадів не буде або буде дуже мало їх? Можна сказати, що опадів не буде зовсім. Опадів не буде зовсім. Я думаю, ну це не дуже приємна інформація для аграріїв, тому що зараз вийдуть підготовка до посівної озимих. А загалом, от як ви можете проаналізувати з попередніми роками, дійсно у нас зараз літо стає і осінь, початок осінь стають більш спекотнішими і менше опадів? Ну, почнемо з опадів. Останні 4 роки, включно з 2020-м, в більшості років вересень був з кількістю опадів нижче норми. Лише 2018 рік видав задовільний результат по опадах. Що стосується температури, то, знову ж таки, останні 4 роки температура була на 1-3 градуси вище норми. Вересень, в залежності від року, але для сучасного клімата це не дуже велике перевищення, відхилення від кліматичної норми. І цей, на жаль, перша половина вересня цього року, вона поки жарка на 5-7 градусів вище норми, але ми чекаємо найближчим часом суттєве зниження температури, тому десь місяць буде теж не набагато вище норми. Тобто не можна поступово вже до із речі більш теплі, так, із шкафів добувати. Так, починаючи з 18 вересня до нас надійде холодна повітряна маса, як я вже казав, вона холодна і суха, і температура не перевищуватиме 20 градусів, і потім вже так десь 20-24. Тобто період сухої і жаркої погоди зміниться періодом сухої, але холодної погоди. Дякуємо, пане Романе, за те, що включилися в наш ефір. Нагадаємо, що це був провідний синоптик Миколаївського гідрометеоцентру Роман Мурмило. Він розповів про те, що очікувати нам найближчим часом, якої погоди. Так, ну, зниження температури – це вже плюс для наших екосистем, тому що рівень небезпеки, пожежної небезпеки, він трошки знизиться, так, зі зниженням температури. Але в цілому можна казати і про ті тенденції, які взагалі відбуваються у світі, що йде глобальна зміна клімату, і це вже якби той факт, до якого треба адаптуватися. Ну, до речі, в цьому році дуже великі пожежі були по Україні, саме в лісах, так, і Житомирська область, і Київська область, і Харківська область. Ну, так, ми спостерігали за тим, як вогнеборці рятують ліси, людей, тому що вигоряли цілі села, які знаходили там, ну, в лісах, поблизу лісів. Тому і пожежі в Америці свідчать про те, що так, нам треба налаштовуватись на те, що дуже серйозні у нас будуть ситуації. Науковці кажуть, що не так, як підвищення температури, як ризики виникнення надзвичайних ситуацій, більш катастрофічні саме для людей і природних екосистем. Тобто це просто нещодавно у нас там були там і круглі столи, обговорювалися це питання. Тобто це ті факти, які треба озвучувати.
Ну що ж, будемо закінчувати на цьому. Будемо сподіватися, що ті, хто нас чують і зроблять певні висновки, і від нашої поведінки багато що залежить. Так. Тому якщо ми будемо обережними, будемо цінувати те, що дала нам природа, так, цінувати і берегти її для наших наступних поколінь, значить ми зможемо насолоджуватися цими мальовничими куточками і надалі. Так. Дякуємо за участь в нашому ефірі. Марина Романенко, нагадую, була сьогодні гостею, головна спеціалістка управління екології та природних ресурсів Миколаївської облдержадміністрації. Я, Оксана Хмільова, з вами прощаюсь. До наступних зустрічей. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».